царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
захисників, те, ту щиру любов до свого народу, до своєї землі, до своєї нації. Забули в них готовність боротися, віддаючи все, включно з життям, заради того, щоб в Україні було майбутнє, заради своїх рідних і близьких, заради своїх дітей і друзів, заради всього того, що наші українські воїни любили і продовжують любити, за що боролись і продовжують боротися. Серед таких воїнів-захисників, яких покликала Україна на захист, був і Руслан, який розумів, що якщо він не стане до боротьби, якщо він тічаче сховається, то хто ж тоді буде захищати Україну? Хто ж тоді буде захищати наші села і міста? Хто ж тоді буде захищати наших дітей, старих, сиріт, знедолених? І він, взявши другу зброю, пішов назад. На жаль, сьогодні він не може нічого зробити доброго своїм словом чи своїми руками, але він може завжди бути отим добрим прикладом і навчати всіх своєю боротьбою і своєю смертю. Тому що його боротьба є дійсно прикладом любові до України. Любив і продовжує любити Україну не словами, не гаслами, а всім серцем, всією душею. Він по-справжньому виконав Божу заповідь, що немає більшої любові, як коли хто душу свою покладає за ближність. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України лиця помічника гранатометника стрілецького батальйону військової частини А4267 солдата Руслана Пасічника. Я, як головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого ухвалений Володимир Трезуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.